І на цьому тема дивних сусідів не завершується. В одній із багатоповерхівок Запоріжжя квартира перетворилася на голубник. Сотні птахів повністю узурпували двокімнатне помешкання, облаштувалися там і господарюють. Як таке могло статися, розкажуть наші кореспонденти. Це відео оперативно-рятувального підрозділу «Кобра». Силовиків на допомогу викликали лікарі швидкої. Вони приїхали на виклик, однак не змогли потрапити у квартиру. Ніхто не відчиняв двері. Тож рятувальники скористалися пожежною драбиною і щойно потрапили всередину, як через вікно почали вилітати голуби. Та коли двері відчинили, і медики та рятувальники потрапили до квартири, вони оторопіли. У кімнатах сотні голубів, і все вкриває пташиний послід. Серед такого безладу, кажуть рятувальники, навіть пацієнтку не відразу знайшли. Внутрі квартири була повна антисанітарія, мусор, куча голубей, настояща голубятня. І жінка лежала на кроваті. Власницею квартири виявилась 72-річна пенсіонерка. Жінка живе одна, і сусіди її добре знають. Дома держить голубятню, полом, ні, сантиметрів 50, у нього помет вмісто полом. Світлана щомісяця приходить до цієї квартири, приносить пенсію. Каже, голуби тут живуть вже не один рік. Поштарка зізнається, уже втомилася і скаржитись в усі інстанції і вмовляти пенсіонерку прибрати в оселі. Я вже їй говорила, що це голубі – разочки інфекції. Можна ж заболіти всім, чим хочеш. А у неї, Світа, осторожно, голубку не задави. Я, ой, Боже, голубка з'їсть яйцями прямо в коридорі. Про квартиру «Голубник» добре знають і в соцслужбі. До бабусі приходять тричі на тиждень. Приносять хліб, ліки. Та далі порогу, кажуть соціальні працівники, їх не пускають. Вмовляння також не діють. Соціальних працівників вона обвиняє во многих гріхах. Працівники нечесні, працівники ворують, працівники травлять, працівники хочуть відібрати квартиру. Соціальні працівники кажуть, допомагати пенсіонерці їм не під силу. Вплинути на неї не може ніхто, ані забрати до лікарні, ані прибрати у квартирі. Для будь-яких дій потрібна особиста згода власниці помешкання. Тож сусіди, здебільшого мовчки, змушені просто терпіти нестерпний сморід у під'їзді. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя.